Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаю вас, шановні друзі. Традиційно у цій порі програма «Радіо День» в ефірі Українського радіо «Миколаїв» в обласному центрі на частоті 92 FM. У Первомайську нас можна слухати на 105,9 FM. Мене звати Андрій Тюренков. Ми працюємо на радіо в прямому ефірі. 76-92-40 – наш контактний телефон. А трохи пізніше, після ефіру, вже можна буде побачити нас і на нашому сайті МК «Суспільне». Запис нашої програми. Будь ласка, робіть це. Тож, пропоную вам долучитися до нашої бесіди, адже сьогодні будемо говорити про туризм. 27 вересня традиційно відзначається День туризму в Україні і в усьому світі. Для Миколаєва туризм – одна з тих галузей, яка могла б стати рушієм його економічних здобутків. Перспектива цієї галузі очевидна. Отже, як пройшов цьогорічний туристичний сезон? Ми можемо перші підсумки вже підбити. Що зроблено, що планується зробити для розвитку туристичної галузі в нашому місті? Про це і будемо говорити сьогодні у програмі «Радіо День», а допоможуть розібратися в цій темі наші гості. Олег Кричун, голова громадської ради з питань туризму при департаменті економічного розвитку Миколаївської міської ради. Вітаю вас, пане Олеже. Олеся Болдусєва, експертка з питань туризму. І що цікаво, одна з авторок гімну Миколаєва. Вітаю, пані Олеся, вітаю. І Роман Волков, директор обласного туристичного бюро. Добрий день. Вітаю. Крім того, почуємо за декілька вже хвилин коментар телефоном Тетяни Шуліченко, директорки департаменту економічного розвитку Миколаївської міської ради. Вона декілька слів скаже про те, чим їй запам'ятався сезон, на що було звернуто увагу і на що планується увагу цю звернути. Ну, ми сьогодні не будемо говорити про виїзний туризм, адже з ним зрозуміло. Більш-менш, ну, для того, щоб закрити цю тему, можу навести дані Mobility Market Outlook. Глобальні доходи від туризму цього року впали на 34,7%, а в грошовому еквіваленті це на майже 250 мільярдів, уявіть собі, доларів. Втратила туристична галузь загалом від того, що ми маємо пандемію. Але ми сьогодні говоримо про наш місцевий туризм, як його розвивати і як отримати максимальний зиск від цієї справи. Отже, до вас, пане Олеже, перше запитання. Олег Кричун, голова громадської ради з питань туризму при Миколаївській міській раді, при департаменті економічного розвитку. Ви, як людина, яка має пропонувати якісь ідеї, має опікуватися тим, щоб туризм у місті розвивався, на що звернули б увагу цього року? Як пройшов сезон? Що вдалося зробити? А чого, на жаль, зробити не вдалося? Мы планировали многие действия в этом году. Действительно, из-за этого коронавируса недополучилось. Но мы что сделали? Мы сделали в этом году карстовые пещеры, которые на Сухом Фонтане, благодаря управлению надзвичайной ситуации и Департаменту экономического развития, мы вышли на стадию, когда готовимся для открытия их для посещений. Ну, там еще есть определенные документальные формальности, безопасность в первую очередь. Добре, пане Олеже, для того, щоб двічі не слухати одну і ту ж інформацію, адже пані Шуліченко саме про це і говорила, давайте на самому початку послухаємо її коментар, а потім вже відштовхнемося від її слів і продовжимо нашу бесіду. Директор департаменту економічного розвитку Миколаївської міської ради Тетяна Шуліченко, ось що нам розповіла, давайте послухаємо. В цьому році в рамках програми розвитку туристичної галузі міста Миколаєва, яка була прийнята в минулому році, проводились ряд заходів. Звичайно, у зв'язку з карантинними обмеженнями не все вдалося, не було можливості зробити, зокрема, фестиваль Riverfest, який планувався у цьому масштабному форматі провести, не було можливості в зв'язку з карантинними обмеженнями. Але ми в рамках даної програми приділили більше уваги розробки різних маршрутів. Зокрема, на День туризму було презентовано маршрут археологічний Миколаїв, який розробляв Кирило Горбенко,
відомою в місті історик, і презентували даний маршрут нашим туристичним фірмам, які, ну, які висловили, що є дійсно цікавим і можуть використовувати у себе для того, щоб зробити туристичний продукт. Окрім того, розробляється нова локація, це Спаські пещери, це такі минулі каменоломні, як одна із версій, і в цьому році управлінням надзвичайних ситуацій прослідковано цю пещеру, і на День туризму також її показували як пріоритетну і майбутню туристичну локацію. Окрім того, Кирило Горбенко провів екскурсію, тобто презентував, яким чином можна розповідати про ці локації. Що стосується планів на майбутнє, то у нас також на День туризму така була приємна новина, підтвердили виграння грантових коштів від басейну Чорного моря. Це програма транскордонного співробітництва. Це проєкт спільно з Геофонду розвитку Миколаєва. І саме в цьому проєкті також акцентується увага на розробці туристичних маршрутів і видання певних коштів навіть на створення та облаштування інфраструктури для цих маршрутів. Ну, ось це коментар Тетяни Шуліченко, директорки департаменту економічного розвитку Миколаївської міської ради. Почули, що, на жаль, не відбувся фестиваль в повному обсязі Riverfest, який вважали ми одним з туристичних магнітів, так? Тобто ми місто, яке розташовано дуже вдало на злитті двох річок, лиман, море, все це поруч. І, звичайно, хотілося б розвивати саме такий ось річковий, водний, морський туризм, але не вдалося. Тим не менше, що планується зробити? Чи буде повернення до цього, як тільки дозволить нам санітарно-епідеміологічна ситуація? І що, можливо, нового буде? Я благодарен, знаете, нашим горожанам, яхтсменам в первую очередь. Я сейчас вернусь к фестивалю Riverfest. Впереди планеты всей оказался наш город. В этом году, 23 мая, фестиваль стартовал в формате регаты. Яхтенной регаты на реке, которую открыл мэр города. И это был старт дан для всей Украины. И, соответственно, это вдохновило всех людей, которые были пессимистически настроены. Мы верим с оптимизмом в будущее. Мы работаем действительно. У нас есть Николаевский некрополь. Тему подняли, которая сейчас работает для того, чтобы... я передам потом слово Елене Владимировне, для того, чтобы она более подробно рассказала. У нас есть Касторовые пещеры. У нас есть Николаевский некрополь. У нас есть наши археологи, которые дикий сад. У нас есть перспективы привести сюда международные... Так, пане Олеже, зрозуміло. Чимало у нас є об'єктів. Все це вже ми зрозуміли давно. Але як їх донести до споживача, до туриста? Що треба зробити? І що робиться, що планується зробити? І наскільки це потребує зусиль і від влади, і від, можливо, інвесторів, можливо, наші туристичні оператори цим зайнялися. Що сьогодні маємо і що плануємо, пані Олено? Як завжди, коли питаються в Миколаєві про туризм, у пересічного миколаївця, натикаюся на таку відповідь: а хіба у нас є туризм? Тому що, на жаль, оця популяризаційна робота серед населення, що в себе включає туризм, що таке туристичний продукт, у нас, на жаль, не була до цього року так налагоджена. Саме з громадських... Для багатьох це виїзд на море, так, або на наші морські узбережжя Коблево, Рибаківка, Очаків, або ж за кордон. Так? Ось це або на власну дачу, або до колег. Одначе, повертаючись до вашого питання суто про створення туристичного продукту, продукти ми майже маємо, тому що ми маємо базу для створення цих продуктів. Як завжди, бракує не тільки засобів фінансових, бракує і зацікавленості у підтримці цього, як з боку професійного середовища експертного або туроператорського, або а також з боку громадян, які мають певні спогади про якісь місця,
які мають власні якісь нарубки або дослідження. Ну, сьогодні ми кажемо, що у нас пройшов реформа децентралізації, пройшла. Наскільки громади зацікавлені? Ось у нас є вже, там, наприклад, Коблівська громада, є Галицинівська громада, є інші потужні громади, де є багато туристичних об'єктів цікавих. Вони якось мають намір розвивати? Чи співпрацюєте ви з ними? Наскільки у них є бажання? Чи готові вони і кошти туди вкласти? Але ж треба створити... Об'єкти ми маємо, а чи маємо інфраструктуру? Мають бути готелі, кемпінги, мають бути нормальні дороги, врешті-решт. Так? Тобто все це має бути для того, щоб турист поїхав. Чи маємо ми сьогодні це? Ось, чи є розуміння цього? Мені здається, що розуміння вже з'явилося в тому числі у об'єднаних територіальних громад, тому що дуже гарно стартувала саме Коблівська територіальна громада. Вона має свою стратегію, вона має стратегію розвитку туристичного напрямку. І це така точка у Миколаївській області, яка вже ну, намолена, наїжджена, і вона відома. Її треба тільки трошки підлаштувати саме інфраструктуру дороги, санітарний блок, блок розваг розвинений. Але теж треба, перш за все, безпечність перебування, тому що наразі безпека туриста – це перша потреба, яку треба задовольнити. Добре, ну ось у нас присутній тут і людина присутня, яка безпосередньо займається і спілкується з туристами. Різні вони є за своєю вибагливістю, так, ви, мабуть, підтвердите це, а можливо спростуєте. Є людина, якій достатньо просто такого типового намету чотиримісного, і він готовий тиждень провести десь в пляжній зоні, а є людина така непосидюча, якій треба весь час рухатися, наприклад, подивитися всі привабливі об'єкти на території там, області, наприклад, або міста. Це я звертаюся до Романа Волкова, директора обласного туристичного бюро. Чи відчули ви, що навіть ось у цій ситуації епідемічно дуже важкий є попит на туристичні послуги? Цього року да, як? Так, звісно. Ця ситуація з коронавірусом, з пандемією, з цією сильно ударила по нашій отраслі, дуже сильно. Але, тим не менше, народ може, любить і хоче відпочити. В будь-яке час, яке воно б не було тяжеле, він все одно їде на море, їде на свої дачі і все одно старається відпочити так, щоб йому було приємно. Ну, да, на дачі то зрозуміло, це... Да. Ви правильно говорите, що хтось може бути в палатці, об'єкти туризму, щоб віддати там свої гроші. В санаторії в якомусь, хто-то в кемпінгі. І люди різні. Але вже зараз більшість громадян наших хочуть відпочинок, щоб він відповідав самому високому рівню. Щоб їх встретили, положили спати красиво, накормили, напоїли, какие-то удовольствия предоставили в полной мере. То есть человек говорит, я принес деньги, а все остальное делаете вы. И мы стараемся этому соответствовать. Ну, это справедливо, если я плачу, я хочу мати певний рівень послуг. Мы стараемся этому соответствовать. Конечно, есть люди, которые хотят просто поехать на море и полежать, отдохнуть, покупаться в бассейне и просто отдохнуть. Есть люди, которые хотят поехать попутешествовать по Украине, таких тоже много. Мы с удовольствием выполняем эти заказы. Поэтому турист наш сегодня уже, ну, как бы избирательный турист на сегодняшний день. Он хочет, чтобы мы предоставляли широкий комплекс услуг. Поэтому, ну, мы не стоим тоже на месте. Правильно сказали за территориальные громады. Мы недавно были в одной из территориальных громад в Сливино, и там эта громада, вот Коблево, конечно, можно сравнить Коблево, да, Коблево у нас локомотив всего, как бы, всех территориальных громад, но они уже испокон были созданы там, у них были свои. У них да. Узбережье, морские да. Узбережья. Це... А вот мы были в Сливино, там на голом месте люди молодцы, они создают новый турпродукт, именно создают новый турпродукт. Они уже сделали центр по дегустации вина свой в самом Сливино. Туда есть неплохой подъезд, можно подъехать. Они создали туристический маршрут от Сливина до Петрова-Солонихи, где находится небольшая база, где можно отдохнуть семейно, можно отдохнуть с детьми. То есть такие варианты уже создаются. И они заинтересованы в этом. Они хотят привлечь людей, хотят вложить деньги и, соответственно, потом получить отдачу. Поэтому уже движение в громадах началось. Есть. Мы со своей стороны идем тоже навстречу и предлагаем им наши возможности, потому что мы и рекламу дадим, мы и людей привезем. Единственное, что мы подсказываем, что, как нужно сделать. И контакт у нас очень тесный. Добре, пане Олеже,
До Олега Кричуна я звертаюся. Багато ми говорили під час наших попередніх зустрічей про інформаційно-туристичний центр, який мав би бути, про комунальну установу, який мав би бути створений, але чомусь депутати цього скликання міської, Миколаївської міської ради, не знайшли в собі сили і бажання, мабуть, проголосувати за підтримку цього центру. Гроші не виділені, ну а відповідно і центр не створений. Чи є надія, що він все ж таки буде створений? Адже рекламувати наше місто необхідно постійно, а не час від часу і не в розпал туристичного сезону. А це має бути запланована така планомірна робота. Системна. Системна, як ми сьогодні любимо казати. І вести її мають професіонали, які знають, як це робити. Перспективи створення цього центру які? Ми уверены в том, что, в принципе, перспективы большие. То есть команда, которая это понимает, что это надо делать, она старается все-таки прийти во власть для того, чтобы мы о чем говорили? О том, чтобы центр, туристический информационный центр, это пункт управления полетами. Ну, тобто, ми не будемо зараз широко про це говорити, ми просто кажемо про те, що для того, щоб прийняти рішення про створення цього центру, має бути рішення політична депутатів. Воля депутатів, які будуть зацікавлені в розвитку. І сподівання вже на наступне скликання, тому що 25 жовтня вибори не встигнуть. Да. Зрозуміло, все, ставимо крапку. Шановні друзі, говоримо про розвиток туристичної галузі, підбиваючи певні підсумки туристичного сезону цього року. І весь час ми говоримо про багатостраждальний крейсер, який сьогодні знаходиться біля стінки Миколаївського суднобудівного заводу. Колись він носив ім'я «Україна». Сьогодні цей крейсер, я так розумію, є тягарем і для заводу, і для «Укроборонпрому», якому, власне, завод належить. Була ідея перетворити цей крейсер на туристичний об'єкт. І знову ж таки, тут ми розуміємо, що це коштує чималих грошей, і знову ж таки, це велика бюрократична тяганина для того, щоб передати з одного відомства в інше, чи візьме знову ж таки місто на себе відповідальність за утримання цього об'єкту, адже це коштовна річ. Наскільки він буде цікавий для людей, ось далі пропоную поговорити про це. А що мене підштовхнуло згадати саме крейсер і зачепити в нашій розмові цю тему, це пост нашого земляка, юриста Максима Коваля, який 23 серпня на шпальтах видання «Преступності нет» у своєму блозі запропонував створити з Миколаїв місто музей холодної війни. Ось так він назвав свій пост і розмірковує про те, що було б цікаво багатьом туристам саме опинитися в нашому місті, тому що це місто, яке будувало, одне з п'яти в світі, яке будувало авіаносці, що у нас багато об'єктів, які були під час холодної війни, так би мовити, її своєрідною ілюстрацією. І сьогодні ми маємо розвивати саме цю гілку туризму в Миколаєві. Чи погоджуєтеся ви саме ось з таким напрямком розвитку? Чи буде він цікавим для міста, і чи не буде сприйматися наше місто якось таке похмуре місце, пов'язане з холодною війною? Адже у нас дійсно зараз символи нашого міста – це хвилі, це вітрила, а тут холодна війна, і якось сумно стає. Ну, мені, принаймні, слухати це. Хоча це, можливо, буде перспективою нашого туристичного розвитку. Ваші думки просто з цього приводу. Ви правильно сказали, що місто на хвилі, поэтому наш покровитель Святой Николай Чудотворец – один із самых любимых покровителей христиан. И это позитивный образ. И наш образ нашего города – это позитив. Мы идем вперед, мы идем к счастью, мы к благополучию идем. Действительно была история, часть истории, которую нельзя отвергать. Но она должна быть просто частью, которая не должна закрывать все хорошее, что у нас есть. Доброе.
Тут я такий аргумент хочу привести. Ми ж от хочемо, щоб туризм був не просто туризмом на папері, а ми хочемо, щоб туристична галузь давала певний розвиток місту, економічний розвиток. Це буде сприяти створенню робочих місць, це буде додаткові надходження до бюджету, але ну, якщо це може дати гроші, ну ось дивіться, як з Чорнобилем, особливо після фільму відомого, потік туристів туди зріс в кілька разів. Можливо, і в Миколаїв може стати таким центром. Про це я попрошу вас розповісти, але після того, як ми приймемо телефонний дзвінок, доброго дня, представтесь, будь ласка, і ваше запитання. Доброго дня, мене звати Євген Фатисенко. Я з міста Карабелець, Миколаївської області. Я хотів вас, Андрію, поправити. Ви сказали, були, ми в Миколаєві у нас будувались в минулому кораблі. Я вас поправлю. В Миколаєві будуть строїтися кораблі в будущем. І в Чорнобильській міжнародній базі розвиватися. І в ближче время. Безумовно. Я в це вірю також. У нас і зараз будуються кораблі. Але, звичайно, не такого масштабу, скажімо так, як це було раніше. І потім я сказав, що будувалися, це одне з тих міст, Миколаїв, де будувалися авіаносці. Так, саме в минулому часі, адже сьогодні авіаносці у нас не будуються, і великі кораблі також. Є певні приклади вдалого розвитку суднобудування, судноремонту, але це ну, не та слава корабельного краю, як це було колись. Отже, щодо холодної війни і музею, міста-музею холодної війни. Миколаїв прагне розвивати не просто туризм як галузь, а розвивати індустрію гостинності. Тому що ми не називаємо тих, хто до нас завітав, туристами, ми їх називаємо гостями. І як до кожного гостя, нам хочете показати найкраще в хаті. І недобудований крейсер може стати одним з тих об'єктів, куди можна запросити, як поціновувачі військової історії, політичної історії, оскільки на цьому об'єкті планується створення комплексного туристичного продукту, як діючий навчальний центр для діючих військових, як симулятор гігантський, і розважально-туристичний центр, який включатиме в себе і готельну, тобто, тут складову. Є над чим, є над чим працювати, є над чим думати. І можна було б створити навіть такий маршрут, наприклад, від Первомайського музею ракетних військ, потім людина, трохи набравшись там вражень, трохи відпочине, наприклад, на Мегіївських порогах, а потім приїде до Миколаєва і побачить знову там індустріальні якісь пейзажі, в тому числі пов'язані з холодною війною, з тим, що Миколаїв був закритим містом до 1996 року. Ми пам'ятаємо, що туризм у нас був обмежений в цьому сенсі. Можливо, ми і не маємо, наприклад, таких традицій, як у Львові, як в інших містах України, саме тому, що ми були закриті для відвідин, в тому числі іноземними, перш за все іноземними туристами. Мені кажеться, що музей холодної війни – це дійсно немножко холодно. Сама ідея дуже хороша. Показать авианосец, завод, который строил авианосцы. Есть там оборудование, которое сохранилось уникальное. Стоит кран, который в Швеции второй кран в мире стоит, который не разобрали. Это уникальный кран. Да, это також символ, один из символов нашего места. Нашего места, сприймаємо. Да. Старовинный крейсер Украина, крейсер. Да. То есть мы встретили гостей в Первомайске, показали музей. По дороге мы заехали во второй музей, шикарнейший музей в Отечественной войне, в Южноукраинской. Там предоставлено авиатехника, артиллерийская техника. То есть это уже комплексная программа получается. По дороге действительно отдохнули на Мегейских порогах. Я уже рассказываю маршрут, который уже есть. Ну, он так выбудовывается. Да. То есть само название не должно звучать «Холодная война». Надо что-то помягче. Ну, як одна з сторінок цього маршруту, це може бути в тому числі ось те, про що ми сказали. Да. Шановні друзі, буквально менше 2 хвилин у нас залишається, ось так швидко спливає час, тому що, на ваш погляд, перш за все, ось, можливо, по одному кроку кожен назве, що треба зробити для того, щоб все ж таки запустити вже з наступного року, можливо, він буде вже без пандемії, сподіваємося на це, запустити туристичну галузь Миколаївщини наповну. Поддержать эти начинания, которые сейчас есть. Программу развития туристической галузи, туристический информационный центр. Вот, пожалуйста. Поняла. Проводити більш вагому і велику за обсягом
популяризаційну роботу, перш за все для школярів і студентів, як найбільш мобільної частки, але не забувати про осіб третього віку. Зрозуміло. І мені кажется, что надо все-таки взять во внимание опыт развитых туристических стран. О чем он говорит? О том, что они знают, что это бюджетообразующая сфера, а раз она дает отдачу, значит, в нее надо влаживать тоже деньги. Если мы будем влаживать, я имею в виду власть наша, какой-то бюджет будет забивать, и на рекламные цели будет вложиться намного больше денег, чем сейчас вложится. Сейчас, мне кажется, вообще ничего не вложится в рекламные цели. Только мы сами со своей, как говорится, своими силами рекламируем. То если это будет массовая реклама, она будет тогда востребована, она будет нужна, и тогда люди поедут сюда. Ну що ж, дякую вам за цю розмову. Шановні друзі, сьогодні говорили про розвиток туристичної галузі, підбиваючи вже певним чином туристичний сезон 2020-го. Він був достатньо складним, це зрозуміло, в силу яких причин ви всі розумієте. Ну, а допомогли нам розібратися в цих питаннях Олеся Болдусєва, експертка з питань туризму, Роман Волков, директор обласного туристичного бюро, і Олег Кричун, голова громадської туристичної ради при Департаменті економічного розвитку Миколаївської міської ради. Дякую вам. Вам, шановні друзі, приємних туристичних вражень. Сподіваюся, вони дійсно будуть. І до наступної зустрічі в ефірі. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».